На сьогоднішній день відбувається верифікація, вона була започаткована ще урядом Арсенія Яценюка в грудні 2015 року, з 1 січня 2016 року. Вона вже проводиться, але ми знаємо, що змінювався уряд, затримки були, тому що треба було переконати новий склад уряду і міністрів для того, що це потрібно робити. І це зайняло деякий час у Міністерства фінансів, і нам треба про це пам'ятати, коли ми будемо слухати. Але на сьогоднішній день вже багато роботи зроблено, але дійсно є ще і проблеми на законодавчому рівні, що треба врегулювати, додати їм деяких повноважень, що і на організаційному рівні, і на фінансовому рівні треба забезпечити і заплатити всі ці кошти, які були передбачені на проведення цієї верифікації. Як ви знаєте, Міністерство фінансів, як правило, виступає, як нам кажуть, ми зупиняємо чудові ідеї, які генерують інші міністерства через брак коштів. Цей проєкт, який на сьогоднішній день є верифікація, це самий найбільш проактивний проєкт, який веде Міністерство фінансів. Тут ми бачимо певну користь з точки зору економії бюджетних коштів. І якщо по іншим проєктам ми кажемо, що у нас є брак коштів, ми не зможемо профінансувати, або чи інші шукаємо способи не профінансувати, або зупинити якісь ідеї, то цей проєкт є ключовим для нас. Я поясню чому. Тому що за великим рахунком ми зацікавлені в тому, щоб ті кошти, які отримують будь-хто з державного бюджету, були відповідними і відповідали певним критеріям. Тобто, якщо людина претендує на будь-яку соціальну підтримку з державного бюджету, і вона має на це право, вона має бути готова до того, що держава її запитає, чи дійсно це право відповідає і це право верифіковане. І тому цей проєкт верифікації покликаний на те, щоб за великим рахунком прибрати в системі можливі якісь недоліки, так звані мертві душі, і з іншого боку дозволить тим громадянам України, які мають дійсно право на соціальні виплати, це право, щоб було підкріплене чітко і не було зловживань, коли, наприклад, дехто отримував це право в не досить законний спосіб. Тому Міністерство фінансів проводить дуже активну роботу, створений відповідно підрозділ. Ми здійснюємо перевірку виплат по переміщеним особам, по пенсійним виплатам, інші соціальні виплати. У нас є інформація, отримуємо інформацію з банківської щодо наявності депозитів і так далі. Тобто це досить такий активний проєкт, який я ще раз підкреслю, в якому ми вбачаємо нашу активну участь. Чому саме Міністерство фінансів? Ми вважаємо, тому що Міністерство фінансів є одним з основних органів в державі, мета якого є економія, ефективне використання бюджетних коштів. При всій повазі до інших органів, у них трошки інша мета – це створення суспільного блага і так далі. Мінфін – єдиний орган в системі, який зацікавлений в тому, щоб всі виплати, всі будь-які кошти, які виділяються з державного бюджету, були ефективно використані. Тому ми цьому проєкту приділяємо дуже значну увагу. У нас є вже певні напрацювання, є певні здобутки. Я думаю, більш детально розкаже Андрій Рязанцев, у нас є презентація щодо цього проєкту. Єдине, що хочу сказати, що Мінфін, керівництво Міністерства фінансів, буде надалі активно підтримувати цей проєкт. І на 2017 рік ми вбачаємо створення додаткових компонентів для цього проєкту, щоб цей проєкт вже носив більш такий системний характер. Якщо зараз ми за цей час тільки нащупували розуміння того, яким чином ці проводити верифікації, то в 2017 році є всі підстави стверджувати, що ми зробимо цей проєкт системним і він буде носити системний характер.